Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Насамперед, дозвольте мені вас запитати, чи знаєте ви, які є найкращі ліки від депресії? Кажу, це сміх. І отож, у квітні місяці є день, про який я казала, він особливий. 1 квітня. Про нього кажуть, брехня всесвітня, а ще кажуть, що це день сміху. Ну, про сміх нас теж було чимало відеозаписів. Я просто хочу сьогодні нагадати, яке значення в нашому житті має сміх. І дуже хочу вас всіх попросити, щоб ми цим не нехтували. Як уже було сказано колись, сміх продовжує наше життя. А ще повторю, це є сміх найкращими ліками від депресії. Одна хвилина сміху дорівнює цілому, цілій релаксації, розумієте? І що ще цікаво, що дівчата, почуйте мене, жіночки, сміх поліпшує фігуру. І якщо ми сміємося 10-15 хвилин, то це рівнозначно ми можемо спалити калорії, коли працюємо в спортивному залі, півгодини. Уявляєте? Є над чим задуматися і є чому посміхнутися. Адже коли ми сміємося, то задіяні 80 груп м'язів. Ну як вам ця інформація? Мені, наприклад, вона лягла. Далі, про імунітет всім відомо. Так от, сміх стимулює імунну систему. І той, хто посміхається часто, вміє сміятися, в нього сильна імунна система. Далі, ну, говорячи про нервову систему, як не сказати, що сміх нервову систему заспокоює. Ну, це ж факт. І ще один цікавий факт. Сміх омолоджує шкіру. Знову можна записничок для жіночок. Тому що, коли ми сміємось, то живиться шкіра. Поживні речовини до шкіри обличчя й не тільки поступають. Ми червоніємо. Обличчя, взагалі шкіра стає пружною. Так що нам варто сміятися. І знаєте, дуже особливо корисний сміх для серця. Кажуть, той, хто сміється часто, ті, що сміються, 40% таких не хворіють серцево-судинними хворобами. Варто, я думаю, це врахувати. Тож сміємося на здоров'я. І так би хотілося, щоб той сміх, ну, став характерною рисою нашого, або характер, був у нашому характері. Ну, а на завершення мені хочеться поділитися з вами деякими, скажімо, смішинками. Ну, одна із них. Один чоловік згадує своє дитинство і каже, а знаєте, а мене батьки не заставляли ходити в школу. Ніколи. Я одного разу спізнився в школу, а батько так зрадів. Підкликав мене, дає мені в руки лопату, вило, скотину, гмін і вперед. На другий день це ж саме. Ага, подумав. На третій день ще батько навіть очей не розплющив, як я вже одягнений, з портфеликом, у коридорі взуваюсь. З тих пір я полюбив науку. Ось таке. Далі, ще один момент. Село, ідуть хлопці, багато хлопців. Їх питають, ви куди, хлопці? Як куди? Мускалів бити. А якщо вас?
А нас за що? І нарешті останнє. Ну, всім відомо про графік відключення електрики. Так от, почувши, що електрику відключають, задумала під час цього моменту, яку це я буду роботу робити. А електрики не відключили. От сижу і думаю, ну що ж мені робити? Не знаю що. Ось на такій веселій ноті я хочу з вами попрощатися до наступної зустрічі. Щасти вам і хай вам усміхається!